Завалило снігом і гірські райони на півдні Польщі. У селищі Лялики будинки засипало по перший поверх. Місцеві мешканці мусять прокопувати собі стежки. Люди кажуть, на морозі сніг став твердим і нагадує заморожений бетон. 10 доріг, які ведуть до селища, непрохідні. Влада застосувала важку техніку. Поки що у нас майже 10 доріг заблоковані. Вони або частково, або повністю непрохідні. Ми постійно намагаємося розчистити ці автошляхи. На щастя, від п'ятниці не сніжило. Однак встановилися дуже низькі температури з кінця минулого тижня. І це вже не просто сніг, а заморожений цемент. Ми мусимо використовувати екскаватори, вантажівки і іншу техніку.